Показували там дуже цікавий цей документ. Його отримали фактично, я думаю, майже всі. Це українська розсилка від уряду? Ну, не так навіть не уряду, а от та друга. А. Тому що це брехлива агітка, а оце небезпечна річ. Оце так званий, з одного боку, йде зразок заяви, яку, ну, значить, що визначив уряд? Уряд визначив, що фактично 9 мільйонів господарств в Україні, домогосподарств, 9 мільйонів, уявляєте, вони, за даними уряду, повинні стати тими реципієнтами, які отримують цю субсидію у зв'язку з цінами на газ. Тобто себе назвати жебраком? Жебраком, да. І не просто назвати, а закріпити свій статус парії, да? Ну, якби закріпити статус жебрака через оцей папірець. Тому що тут іде заява, заповнення, що ти хочеш, і члени твоєї сім'ї хочуть стати тими, хто отримує цю так звану субсидію, хоча нічого насправді реально не отримує в грошовому вигляді. А от з другого боку йде зразок заповнення декларацій. Причому тут пишеться, ти пишеш і членів своїх сім'ї доходи, а потім пишеш видатки. Да, там вище 50 тисяч гривень для початку, але головне, що ти сам на себе стучиш, сам себе закладаєш. Таким чином ти вже, вони тебе беруть під контроль. Вони пишуть, що якщо там вони, а потім вони наймуть всіх цих інспекторів, вони фактично сформують так звані рейдерські контори, які будуть відслідковувати кожну людину по його споживанню і членів сім'ї цієї людини. І вони отримують тоді можливість, вони зараз хочуть прийняти закон про так звану нульову декларацію, де всі люди повинні написати, що вони мають. І ви отримуєте, плюс вони розставляють всюди камери стеження. Зараз наш прекрасний електорат в них готується на наступні вибори. Ну, я розумію. Не просто на наступні. Вони роблять всіх узників бранцями концтабору. Вони фактично формують нам цифрову в'язницю. І хочуть, щоб кожна людина, 9 мільйонів домогосподарств, це десь 9 на 3, 27 мільйонів українців, щоб вони прописали свої так звані доходи і видатки. Таким чином вони на кожного формують досьє. Дайте мені. Під виглядом того, що вони начебто дають субсидію. Дивіться, Але субсидія насправді це є механізм пограбування і перетворення всіх сімей в Україні в остаточних жебраків. Дивіться, і закріплення, ми окремо, закріплення статусу моделі так званої держави стаціонарного бандіта на чолі з правлячим кланово-олігархічним утворенням. Тепер це сім'я Порошенок. 1% мільярдерів і ті, хто їх обслужує, поліція, прокурори, судді, все як було. І з другого боку, 85% це бідні люди, жебраки. І вже практично не залишається середнього класу. І механізм так званих субсидій направлений на те, щоб руками українців закріпити модель бідних і багатих. Ми про субсидії окремо скажемо. Питання, чи є дійсно прямий зв'язок між надприбутком олігархату і ціною 7 гривень за кубе? Однозначно. Тому що їм треба олігархат закріпити тепер як феодалів. Не тільки на рівні якби їх позиціонування в грошах, а на рівні вже так званих, хто володіє власністю, і володіє її народовому рівні, передає власність у спадок, той стає вже, вже перетворюється феодалом. І друге завдання – позбавити всіх українців власності і грошей і перетворити їх навіки бідних в касту неприкасаємих. Отже, формується каста багатих і каста бідних. Ось на що націлена оця модель. Угу. Висока ціна – це створює. Висока ціна – це інструмент формування касти. Почули, все. Крапка, ну тобто кома, так? Перед тим, як буде пан Роман мати слово, коротенька інформація для наших глядачів, як формується ціна на газ, бо, ну, я, чесно кажучи, в це ніколи не вникав, мені настільки це не цікаво, я просто бачу ціну 7 і розумію, чи я можу це заплатити, чи ні. Ну, але все ж таки, давайте подивимося, що закладається в цю ціну, принаймні, з точки зору держави. Отже, як формується ціна на газ? За основу береться ціна на європейських ринках, плюс
Далі йде транспортування до кордону, там є певна ціна, це майже 5 тисяч гривень за 1000 кубів, плюс ПДВ закладається, плюс транспортування вже всередині країни, там 219, плюс тариф на розподіл, якийсь такий є тариф, плюс націнка постачальника, і так от виходить оці, грубо кажучи, 7 гривень. Так? Ви в тому розбиралися, Романе? Вам, в принципі, це важливо знати, що складається ціна на газ? Чи для вас достатньо просто розуміти, може людина оплатити це чи ні? І що в цій ціні для вас? Прошу. Перше, має бути все розібрано по поличках, бо я кажу, завжди в мутній водичці добре рибу ловити. Розумієте? Ми живемо не в Єгипті, у нас верблюди не ходять. Розумієте? Ми маємо свій газ український, ми є багата країна. І ми повинні собі раз і назавжди запам'ятати, що українського газу видобутку вистачає на потреби населення і теплокомуненерго повністю. Раз і назавжди ми повинні це запам'ятати. Щоб це визначити, треба дуже просто. Має бути пораховане споживання того, що в нас нема, а людей баламутять і дурять по сьогоднішній день, бо на сьогодні 4 мільйони квартир без обліку газу. Комунізм. Тобто, грубо кажучи, країна не знає. На них можна писати все, що хоче. Розумієте? Можна писати, і їм кажуть, не обліковуйте газ. Будьте спокійні. Мені таке саме прийшло, то як вам. Розумієте? Чи я думав, що нема такого, я приніс своє. Та ні, то всі, а то до всі. Кожного. Нас то об'єднює. Розумієте? Не переживайте, не хвилюйтеся. Ні-ні. Вас спасе субсидія. Розумієте? Людям не включають мозок. Це неправильно. І ми дотепер не можемо порахувати споживання. Ми не маємо ясної картини. Реальне споживання. Реальне споживання. Не розумієте? А нам приписують по якихось радянських нормах. Як продають... Це саботаж? Це свідомо. Повний саботаж. Це є український газ, продають за європейськими цінами, без обліку, нараховуючи за радянськими нормами. Це є ноу-хау український, коли я кажу, що якісь європейці, вони якісь як діти малі, розумієте, вони мають кожен лічильник. А ми є мудрі, розумієте? Нам кажуть, єдина ціна має бути на газ. Так, все. Всі вискочили зараз як з ларця грантові експерти, фейкові, розумієте, наняті. Починають придворні їх називає, розумієте, так. Тому що я і від людей. Грантоїди. Грантоїди, розумієте, так. Я і від людей, ніде, коли люди там пенсіонери заявляли, он золочі, що я є заробітчан. Розумієте, я як чесно заробляю гроші, і я знаю, що де коштує, і яка та гривня є, як вона здобувається на енергоощадності, розумієте? А тут наняті, які мають в валюті гранти, вони зараз по Америках їздять, я вам читаю у Фейсбуку. Розумієте, вони кажуть, має бути єдина ціна на газ. І вам розказують, ви розумієте, там Європа, має бути єдина ціна. Я задаю свої питання, я то отримав. Мене знаєте, що то взлило? От що ви нам запропонували? Оце є вихід, субсидія? Ну це приводить до утопіння українського народу. Якби мені уряд тут написав, шановна родино, ви маєте така ціна на газ, але ви маєте можливість скоротити споживання, бо є газовий лічильник, є така річ. Ви маєте тепловий лічильник, який скорочує на 1/3 споживання тепла. Будинку. Розкажіть мені, ну ціле літо я писав це, розумієте? Нічого не зроблено взагалі в Україні. Уряд просто просидів. А тепер прийшли, але, сказали, що це не розумієте, і нічого не зроблено для скорочення споживання. Є. Комуністично ми як йшли, мери міст висиджують до кінця. Чекають, тому що газ дадуть, це є захищена стаття. Всі власники. Перемальовані вон, вас дурять жовто-синім прапором. Розумієте? Вони ж для себе, для прикомунізму, хоча б грито було. А тепер це ж все власники. Ми даємо собі дурити. Чому? Ми не порахували, скільки є на вході. Правильно. Я вам це сказав, чому. Правильно. І це не стимулюється взагалі. Ні, стоп. Це вигідно не знати, скільки реально. Бо там можна списати собі... Тим, що постачальникам фантастично вигідно. Вони кажуть, пане Остапе, вам не треба газу на 3 тисячі. Ми вам даємо 10. Але ви не переживайте, ми вам даємо ту субсидію. І прокачали вас 10 тисяч. І пішли на рахунок олігархів. Відразу напряму. Це є перекачка субсидія, це перекачка напряму в кишеню. Розумієте? Угу. А я задаю питання, ми не споживаємо стільки. Якщо ми не споживаємо стільки газу, ми кажемо грубо, нехай 14 мільярдів споживаємо, а видобуваємо 19, так? Ну, хай там ще приватно 5 забрали, так? Але я задаю свої питання. А куди ж газ чому подівся? Я маю свій український газ, мені мають малювати по такій ціні? Ну продайте по ринковій. Скажіть, 3,60, нема проблеми. Розумію, я не хочу за копійки. Окей, я ставлю стоп, тому що дійсно факт перепродажу власного газу по ціні імпортного – це українська історія, це реально. На ваших екранах дані, принаймні за 13-й рік, це Янукович. На цьому базувалося все, я думаю, що зараз те саме. Отже, 40% власного газу, який видобувається в Україні, воно продавалося посередникам по 50 доларів, а вже ті перепродавали по, увага, по 380. Тобто на різниці на своєму газі посередник, тобто олігарх, мав скільки? 330 доларів. В той же час Україна є першою країною в Європі за кількістю субсидій. Там на субсидії тратиться 8% всього ВВП. Це космічно, так? Що тут треба знати?
У нас зараз те саме фактично. Наш газ, який там є дешевий, продається нашим по, ну, скажімо так, сказали, по, вивели, по 7, так? Бо кажуть, розумієте, як розкладено. Є Укргазвидобування, є Укртрансгаз, і є така прокладка Нафтогаз. Кажуть, такий міксер. Бо нам, ви знаєте, не вистачає нашого газу, кажуть, розумієте? І треба ту прокладку, яка мішає щось з імпортом. Кажуть, ми такі українці щирі, ми не беремо російського газу. Ми патріоти. Ми беремо польський, словацький, а читай, то є той самий російський. По реверсу, розумієте? Так я кажу, мені не треба ні російського, ні польського, ні словацького, ніякого газу. Нашого газу вистачає, і це крапка. А має бути ринок газу для промисловості. І я кажу завжди, будь-який олігарх, бізнесмен, чи Ренат Ахметов, чи Коломойський, він це мене обдурить. Тому що він виходить на ринок газу і по $200, правильно? Ну не купив він по 300 то, що нам малюють. Ви розумієте? Це є чиста вода. І воно стає все на свої місця. От зараз про це ми поговоримо, але я... Але та... ще одну секунду. Окей, ви розумієте, 7,19 нам назвали ціну на весну. Розумієте? Бо я приходив до вас з газовим лічильником тут на студії. Правда? Я задаю питання. Добре, ви казали, все, буде ціна на газ, у нас все буде... Просвітлення, розумієте, вихід з положення. Я кажу, що зробили нам за ціле літо? Ну що ви зробили? Ви маєте дорогу ціну. Вам щось запропонували краще? Ні. Лічильників кажуть, грошей нема. Да, ні, грошей нема, нічого. Да. Енергоощадну програму зупинили на 3 місяці з 5 липня, сьогодні відновили. Від спеціально. Сьогоднішнього числа. Спеціально. Розкажіть, на осінь хто буде зараз утепляти будинки? Ну це ж навмисне, це є сабота, це є злочин. Просто вліту це зупинити. На лічильники грошей не мають. Ставлять якісь колгоспні лічильники на будинки, які, розумієте, людина не спонукає економити, і людина платить за сусіда. Чому полягає умисел? Умисел той, що побільше і подовше якомога продати більше газу. Проста історія по бізнесовому, розумієте? Окей. Все. Добре. Стоп. Добре. Дивись. Звідки буде братись гроші на субсидії? Це десятки мільярдів. З державного бюджету, доходної частини. Звідки йде наповнення доходної частини бюджету? За наші з вами податки. Коли прийшла ця влада, після кровавої революції гідності, да, де загинули сотня, понад сотню на Майдані, 10 тисяч там, на фронті гине, вони беруться з нових податків. Ну, податок прибутковий на людину залишився, так, ПДВ залишився, соціальний внесок податок залишився, податок на нерухомість новий ввели, військовий податок ввели, на працюючих пенсіонерів 15% податок ввели, ввели податки ще на нерухомість, ввели податок на купівлю валюти, вони ввели нові податки, і оце з нас обдирають, і ці роздають гроші пізніше вони людям. Типу віддають на субсидію. Розумієш? Отже, нас обібрали і дали начебто на субсидію. На субсидію, Роман правильно каже, а газа там спожили дуже мало, тому що лічильника ж нема, а написали газа, що багато спожили, а газ куди подівся? А реальний газ же залишився, значить його вкрали. Нас змусили заплатити за субсидію, за рахунок наших податків. Людям субсидію не віддали тим, що мало отримують пенсіонери, багатодітні, інші люди. Їм списали на них газа вдвічі, втричі більше, ніж насправді. І нормально. Розумієш? Люди... Гроші в нас вкрали як з бюджету на субсидії. А газ реальний і гроші кому передали? Олігархату. Ахметову, Пінчуку, тепер, значить, Порошенка в цьому задіяний, Яценюк, Гройсман. А народ розвішив уші, йому лакшину навішили, і він задоволений. Ні, він затягає паски. Стоп, робимо паузу. Говорить, вірьовку, матузку свою приносити, коли на шибеницю ну, буде? Мені вже також ця думка спала. Інформація відносно власного газу, і Зіновій Бермез матиме слово. За простими підрахунками, плюс-мінус ось така ситуація. Прошу на ваш екран. В принципі, власний газ би мав коштувати 1580. Це собівартість. Там можна робити націнки. В два рази, це, ну, вийшло би 3. Зараз українці платять 7. При наявності власного газу за 1,5. Так? Ви для себе якось пояснюєте оцю нестиковочку, маючи свій газ за 1,5, платити 7? Ну, насамперед, я лише хочу підтвердити, що в Україні утвердилася така кримінально-олігархічно-монопольна система влади, яка зловживає всіми ресурсами, які є в Україні. Бо газ – це є певна одиниця вироби, про які ми сьогодні говоримо. Сьогодні можна говорити про багато речей, які в кінцевому результаті жертвами залишаються українці.
Насправді, ми дуже правильно пояснили, що сьогоднішня ситуація – це є механізм переформатування бюджету, коли кошти бюджету плавно переходять буцімто через українців у кишені олігархів. І, очевидно, ми бачили, є така річ, як собівартість видобутку українського газу, є собівартість імпорту газу. Всі ті речі, звичайно, можна порахувати. Але, очевидно, їм це мало і мало, бо ми говорили про запровадження рентної плати за власний видобуток, хоча цього абсолютно недоцільно буду робити, тим більше наповнюючи кошти державного бюджету. Якби ми вводили систему ренти, де є абсолютно рентабельні родовища, де можна було створити якісь ризикові... Чекайте, тобто держава ще тих наших видобувальників, Це ще при тому, їх обкладає рент? А як же? Це при замість тому, того, щоб заохочувати? Ми збільшуємо собівартість видобутку, включаючи туди платежі, які сьогодні недоречні. Візьмемо так, що за нормами ООН громадянин, який споживає в день менше $5 на харчування і комунальні послуги, вважається за межею бідності. Стоп, $5, да, множимо, чекати. $150 – це мінімально, це мала бути мінімальна норма пенсії і норма споживання. Скільки це виходить? Ну, то виходить 2500 і 1200, 3000. 3000. Є, 4, так? Ні, 4000. Тобто це... 4000 повинно мінімально. А це є цілий дохід людини в нас, так? Абсолютно. Тобто це Африка. 4 ми живемо в Африці. Це більше середньої, фактично більше середньої зарплати. Тобто ми живемо в Африці, фактично, за даними нижче, ООН. Навіть нижче. Це ми десь на рівні живемо... Антарктиди, скоро. Центральної Африканської Республіки. Я недавно мав ефір на Радіо Ера, де було включення дуже поважної наукової інституції, яка робила дослідження. Так вони заявляють, що сьогодні кошти є у 5% українців. 95% українців сьогодні опиняться тобто, за межею бідності. Тобто від зарплати до зарплати, тобто дотягнути до наступного очевидно. Місця. І очевидно, те, що ми сьогодні запроваджуємо, це є механізм злочину. Просто... Якщо ви подивитесь, що в містах сьогодні розвивається, ломбарди. Ломбарди. Да, заставляють майно. Абсолютно. Це перша ознака. Це так було при Сталіні, якраз коли вони вели так звані... Да, все несе, що тільки є. Коли ми можемо зробити заможнього громадянина? Наступний крок – це будуть органи здавати. Око, печень. Дехто вже здає, до речі. Да. І ми мусимо сьогодні говорити за ті речі, які важливі для світу. Україна опустилася до рівня Африки щодо ВВП на одну людину. Це $2000, так не живуть. Я думаю, що динаміка у нас щороку позитивна, що ми маємо абсолютний приріст ВВП, який є чисто номінальний. Але ми розуміємо, що якщо ми не будемо розвивати виробництво, у нас не буде, люди не будуть ходити на роботу. От те, що говорить пан Роман, секундочку. Українського газу, фактично, по обсягах, те, що я також читаю, мало би вистачити для населення. Однозначно. З промисловістю інша історія, ми про це поговоримо. Промисловість – це олігархи. Да. Вона сама от тут, ви погоджуєтеся з цим? Я би сказав, що українського газу ми можемо мати більше. У нас і система корупції, зловживань, вона нічого не трошки не зменшилася. А чого немає? Ну реально, країна, яка має газ, це ж не кожна країна Європи. Я вам хочу привести... Остап, нема вимірювальних обладнання для того, щоб точно знати, скільки газа, ніхто ж не знає, скільки навіть свердловин. Давайте дронами пустимо дрони і визначимо, скільки ми маємо свердловин. Раз. І того немає. А на легальних скільки? Давайте на кожній свердловині поставимо інструменти цього обліку, вимірювальний пристрій. Давайте на всіх трубах поставимо вимірювальний признак. А хто це зробить? Це ж не вигідно. Треба вичистити цих людей, які при владі, і тоді нових ставити, які це зроблять. Я хотів доказ того, що я говорив, показати. Прошу. Оце рішення суду щодо фірми «Нафтогаз Рембуд-1». Фірма протягом 2 років відстоює своє право на видобуток через корупційні дії Державної геологічної служби, яка паразитує практично на всіх приватному бізнесі, який міг би докластися. Бо держава, звичайно, утримує собі самі дебітні свердловини. А те, що це гірше... Це держава. Це банда, яка захопила державний апарат. Але я приклад скажу. Сьогодні ця фірма зупинила діяльність
вона щомісяця могла видобувати 500 тисяч кубічних метрів газу. А це би забезпечувало би. Вона сплачувала 2,5 мільйони гривень державний бюджет. Сьогодні цього немає. Виходить, державі не потрібно... Державі вигідно закрити свій видобуток, не потрібно ні грошей, ні газу. Купляти імпортний, продавати людям по 7 і робити їх жебраками, щоб голосували за тих, хто пообіцяє хорошу субсидію. Ну, коло замкнулося. Є така людина, яка сьогодні керує оцією геологічною службою, це пан Бояркін, який нині підпорядковується навіть не міністру екології, він прямо на Кабмін. І робить, вже що хоче. Завтра вже подзвонить мені, я так думаю. Так, так що це конкретні речі, і ми будемо зараз апелювати до уряду про те, що насправді робиться. Бо а ми переходимо до олігархів, добре? Це важлива інформація. В принципі, людям вже мені здається, що все всім зрозуміло, так? Є така, ну, власне, є таке прізвище Ахметов, воно вже прозвучало тут. Дамо інформацію стосовно його компанії з видобутку газу, для того, щоб так маленький штришок для повноти картини. Він дійсно має свою компанію з видобутку газу українського. Вона заснована колись давніше, ще в 99-му році, тоді співзасновниками були хто? Регіонал Рудьковський і Петро Порошенко. Щоправда, через рік Петро Порошенко свою долю передав кому? Регіоналу Шуфричу. Це просто маленький нюанс, хто з ким дружить і на чому. А тепер по Ахметову, тому що мені якби на ньому розходиться, тому що це фактично є український такий, скажімо так, комунально-послуговий монополіст. І це не є прості слова, це є відкрита інформація. Прошу, інформація для вас стосовно Рената Леонідовича. Отже, ми маємо в країні, що Ахметов видобуває 50% всього українського вугілля, це 40 мільйонів тонн. Він є монополістом фактично. Третина всієї електроенергії, все світло, яке є в наших лампочках і ліча, це його. В кращі часи він Європу продавав для порівняння 8,5 мільярдів кіловат, тоді як державна компанія, яка також би мала заробляти, лише 1,3. Розуміємо, під кого все це заточувалося. У нашій темі прізвище Ахметова як монополіста, який збирає фактично вершки з усієї нашої комунальної сфери. Як би ви його прокоментували? Пане Роман і пан Олег. Я так думаю, ну, в кожній країні є свої багаті люди, наприклад, ми не повинні їх боятися, розумієте? Але ми повинні з ними спілкуватися незалежно, правильно? Ми не можемо, чому незалежно спілкуватися? Ну, тому що ми не обліковуємо, ми не знаємо скільки, чи тої самої електрики, чи газу, так? Але є проблема яка? Якщо ми говоримо про Рената Ахметова, то ми говоримо про вугілля, ми говоримо про електроенергію. Там теж не все лади. Ми маємо дорогу електроенергію. Не стимулюється населенням, щоб воно споживало електроенергію більше, ну це не вигідно. Ви розумієте, електрику споживати більше в Україні не вигідно. Ну нонсенс. Маємо 4 атомних станції. Нас стимулюють більше то, щоб виробляли теплові станції електроенергію. Але я кажу інше, лікує завжди конкуренція. Розумієте? Що ми можемо зробити від людей? Ми зараз живемо у 21 столітті. Маргарет Тетчер робила таку конкретну дію, реформу в 80-х роках. От я за Англію 80-х в Україні зараз у 2016 році. Дуже просто. Значить, ми маємо колосальний ресурс для економії електроенергії. Лампочка Ілліча – це була за Ілліча, розумієте? А зараз ми маємо 21 століття. Зараз є LED-технології. Да. То я казав дуже просто нашим народним депутатам. Я вам скажу елементарну річ. Яку? Ми повинні завести в Україну 5-6 кораблів, гружених з Китаю, LED-лампочок. Просто. Чи поставити паралельно лінію, щоб ми мав український виробник, лінію по виготовленню діодних лампочок. Це ще не кінець. Значить, ми повинні зрозуміти, що в кожній сім'ї зараз переважно лампочка Ілліча горить 60 Вт. Коли ми перекручуємо лампочку діодну, це є в середньому, звичайна лампочка, це є 10 Вт. Ви розумієте? Ми в 6 разів скорочуємо споживання. І це має йти компанія, та й колись за Ілліча було план Гойлро, то ми кажемо, зараз має бути питання економії. Приходить саме глухе село, слава Ісусу Христу, приходить голова сільради. І приходить з ними ще два чоловіка, представники компаній, там, економних компаній. Добрий день, пані, що у вас є? Ага, така лампочка. Опис. 15 лампочок хаті є. Відкрутили, не питаючи, просто викрутили всі лампочки і закрутили всі LED. Все, підписалася. Тут підписалася, якщо вона закрутить замість того лампочку Ілліча, штраф 1000 гривень. Дуже просто. Все. Ні, ну, насправді. По країні всім, 6 разів ми скорочуємо споживання, друзі. Яке нам вугілля потрібно? Ми рахували в Києві, та нам ми можемо взагалі від теплової генерації відмовитися. Але реформи треба робити, а не сидіти, розумієте? Коли не робити реформи, сидіти, то тільки виходить ціна на газ, то розуму не треба, розумієте?
Це розуму не треба. Чисто роблять з людей ідіотів, це роблять з людей отупіння українського народу, це гра на пороки, зрозумієте, це як гральний бізнес. Ви поспілкуєтеся з людьми, це другий рік іде субсидія. Вони нічого не хочуть робити, вони зомбі, так от йдуть відділ субсидій, воно мені невигідно. Дайте. Воно мені невигідно, каже, я не хочу що робити, держава за мене заплатить. Каже, ви мені то не говоріть, держава мені заплатить. А ще й одні діятелі приходили і кажуть, а мені держава винна. Переплати були по газу 10 тисяч гривень. Люди добрі. Вперед платили. У мене батько спалив 700 кубів газу за зиму, 100 квадратів, а сусіди ви нарахували субсидію 600 кубів у місяць. Люди добрі, де ми є? Ми маємо колосальний ресурс, що ви запам'ятаєте. Ми маємо колосальний резерв економії. У нас люди не ангели з крилами. Марнотратство газу колосальне. У нас вічні вогні горять по квартирах, свічки в колонках, де 10 кубів нагорає у місяць, люди не знають того. Люди навіть палять комфорки, бо не хочуть тратити сірників, де нема цих лічильників. У нас чудеса творяться. Ми маємо, ну, мільярд ми можемо зекономити на тому, розумієте, на марнотратстві. Якщо мозги включити. Ми маємо колосальний ще ресурс економії на видобутку, люди добрі. Та ми повинні знати, скільки ми видобуваємо. Навіть якщо є приватні видобувники, та нема проблеми з тим. Але продайте в першу чергу населенню. Населенню по дешевшій ціні, да. Порахуйте свою собі вартість, ну порахуйте. Ні, так, що вам було вигідно. Півтора, ну зробіть. Коли ми закриваємо питання споживання населення, та продавайте собі на здоров'я промисловості. Ви не розумієте, що робили? З 19 мільярдів, кажуть, та ні, 6 мільярдів то приватний видобуток, так як ви казали. Розумієте? Але той приватний видобуток населенню не йшов. Він йшов на підприємства свої. Ахметовські, і не мали на прибутки. Да. А людям кажуть, треба нам газу взяти російського чи європейського. Ну ви розумієте, що за мутна вода? Коротко і реклама. Головним завданням державної політики мало бути, як правильно сказав пан Роман, це є зменшення, стимулювання зменшення енергоспоживання. Чи то населенням, чи то бізнесу. Сьогодні ми дивуємося, наші громадяни їздять в Польщу за продуктами і вони привозять дешевші товари. Якщо держава стимулює закладені в собівартість товарів, вони, очевидно, гроші йдуть олігархам. Але ж так довго не живуть. Це є звичайний час. І колапс, все залежить від того, як ми за останній рік збільшили тариф у два рази, що на газ, що на електроенергію. Це є, ну, абсолютно колапс. Ненормально. Бо це в тому... При тому, що інші стандарти ж... Але знецінюють. Я не піднялася, відношення до людини не піднялися ніяке. О, давайте робимо паузу і продовжимо одразу після реклами. Прошу не перемикати. Дякую, що ви з програмою «Прямим текстом». Ми намагаємося трошки розтлумачити і самому розібратися, що ж то з нашими цінами на газ робиться. Питання до пана Соскіна. Згадувався перед рекламою Ахметов. Мені здається, що по той бік екрану зараз нас слухають мільйони Ахметових, тому що насправді людина платить за газ стільки само, скільки Ахметов. Ну, по тих цінах, да? Що, ну, що він як думаю, промисловість? Що він взагалі так. Не платить. Ну, він не платить. Пояснюйте. Я би сказав так, це ті мільйони, які платять Ахметову, щоб він був мільярдером. З чого має народитися такий висновок? Ну, тому що... Проведіть цю логіку. От, якщо ми подивимось Конституцію України, надра кому повинні належати? Народу. Народу. Ну, так ніби пише. Так пише. Ні, так пише. Написано. Да? Далі є п'ята стаття Конституції. Якщо хтось пробує захопити владу і надра, він узурпатор. Народ може, тоді діючи по Конституції... Пряме народовладдя. Да. Пряме народовладдя – це громада. Отже, сама громада повинна почати опікуватись тим, як вона живе. У нашому випадку, коли ми говоримо про олігархат і газ. Абсолютно. Тому громада повинна зробити те, що каже пан Роман. Перше, зрозуміти, скільки вона реально чого споживає, щоб не платити олігарху Ахметову, чи Фірташу, чи Бабакову, чи Григоришину, чи Суркісу. Розумієте? Отже, вони з нас висмоктують. Коли ми говоримо «держава», то виходить так, що група олігархів контролює державу, державну машину. І державна машина стає нашим всім ворогом, тому що командні висоти в держави захоплені олігархатом. Одним з яких є Ахметов. Те, що сталося на Донбасі, це чия провина? Хто контролював Донецьку, Луганську область? Ахметов і інші, і же з ним, Донецький баронат. Чому вони не відповідають за те, що вони зробили
Саме вони Крим контролювали, саме Ахметов один з головних винуватців того, що захоплено 7% території України. Ахметов один з головних організаторів, мабуть, і винуватців, що 3 мільйони сьогодні переселенців з тих областей в материкову Україну. Отже, він один з тих, хто породив цю війну і цей геноцид. І сьогодні йому будуть передаватись ті гроші який від Порошенка. Це людина не проста людина, яка нас чує, вона не розуміє, дуже просто. Яким чином кому вона належить, квитанцію? Кому належать на сьогоднішній день обленерго? Значна частина належить тому ж Ахметову. Він співмонополіст. Співмонополіст. Да. Кому належать облгази? 70% облгази Фірташу належать, до речі. Так от дивіться, кому будуть передавати з державного бюджету так звані гроші на субсидії? Їм. Десь порядка 50 мільярдів. Їм. Їм. Напряму. На їх рахунки. Але газа ж стільки люди не спалять, те, що Роман казав. І ту різницю. І цей газ реально теж їм передадуть. Тому що Ахметов – власник приватних цих газових видобувних ресурсів замкнути і інше. Коло. Тому їм буде належати так званий умовно спожитий субсидіантами газ. І вони отримують гроші на субсидії за газ, який взагалі не спожит, який зібраний за нас за рахунок податків. Цей газ собі продав. Вони цей газ продадуть на експорт за реальну ціну понад 200 з чимось доларів, і вони ще раз зароблять. А ви, українці, самі на себе напишіть, вами буде займатись НАБУ, вами буде займатись агенція по відворотчому, по запобіганню корупції, вами будуть займатись на створенні так званими грантоєдами-реформаторами різні ці інстанції. Окей, добре, що і все інше. Людина вас послухає і скаже, ну і що? От прийде мені, що я не буду платити за світло, так мені відключать. Ну, що я не почекай, буду платити за газ, мені відключать. Що робити? Платити за те, що ти спожив. Перше, отже, має стояти лічильник. Реально. А далі ще ж треба не забувати, що в нас же стоять газоперекачувальні станції, які перекачують газ за допомогою спалення цього ж газу. Вже ж їх треба давно було замінити, це ще з радянських часів, коли газ нічого не вартий був. Всюди ж стоять газоперекачувальні станції на інших, на електриці і інших, які качають газ. А по електриці, от яка ситуація по електриці? Бо по газу, в принципі, у нас електрика дорожча так? вже, ніж в європейських країнах. І ще одна дуже важлива. Тобто в нас в Україні найдорожчий в Європі, да? вартість електроенергії. При тому, що в нас є надвидобуток, і ми експортуємо ще за кордон. І при тому, що у нас є величезний ресурс виробляти енергію і 4 з альтернативних станції, джерел. І 4 станції. Джерел. А, ви, ну, але а реально, тут зразу так. Ми упираємося, що в нас же нема навіть сміттєспалювальних заводів. Львів сьогодні вже фактично це цвинтар, це сміттєзвалище, це некрофільна структура. До речі, якщо б ми використовували енергію, скажімо, газифікації твердих побутових відходів, використовуючи те сміття, яке ми сьогодні збираємо, Львів практично забезпечив себе електроенергією. Але дивіться, як, ну, тобто як, маючи 4 свої станції, да? Тобто маючи атомний експорт мільярди кіловат, ми продаємо за кордон. Для свого населення ми даємо по найдорожчій. Почекай, кому ж знову ж ти кажеш, продаємо. А хто є власником станцій? Ахметов. Хто відправляє на експорт? Він. Хто туди гроші складає? Він. А тут показуються збитки. Да. Розумієш? А тепер, а за рахунок чого? За рахунок газу. Основна частина теплоелектромереж. На чому працює? На вугіллі, але і на газі. В Києві от, на газі, правильно? Відносно вугіллі, до речі, ця інформація цікава. Зараз пан Роман матиме слово. Дійсно, ціна... А вугілля звідки поступає? Секунду. Ціна на електрику залежить від ціни на вугілля, то правда. Тому що вугілля є основним отим енергогенеруючим, скажімо так, компонентом. Отже, на ваших екранах ця інформація, що ви просто для себе це плюс-мінус орієнтувалися. Дійсно, залежить ціна на електрику від електровугілля, і ця, власне, ціна на вугілля залежить. Як? Спочатку йде ціна у порту Роттердамі, плюс доставка в Україні. Власне, за цією формулою вугілля коштує 63 за тонну без доставки,
Ну, тобто з доставкою 44 долари за тонну без доставки, так? Тобто там, ну, фактично виходить досить велика ціна. Але я вам покажу трошки іншу інформацію, тому але що там у нас... ще є ПДВ, так як і в газі. Вже, та, це навіть ми а ми повинні говорити, навіщо тоді на імпортне вугілля і на імпортний газ ПДВ? Щоб ще відшкодовувати Ахметову. Однозначно. Торгівля з сепаратистами у нас цвіте і пахне. Зокрема, інформація офіційна за 2015 рік. Повторюю, уже рік ішла війна з Росією із ДНРами, ЛНРами. Так от, із ДНРу за 2015 рік офіційно в Україну поставлено більше 8 мільйонів тонн вугілля. Вони прекрасно з нами торгують. І того, якщо, грубо кажучи, Ахметов контролює фактично все вугілля в Україні, він же закладає це в ціну на електроенергію, він же контролює всі електро, ну, скажімо так, структури, да, генеруючі, ми маємо просто шикарну ситуацію, коли дійсно при своїх ресурсах ми маємо найдорожчу в Європу тариф. І тоді виходить, на що світ, такі, як, да? Ахметов, вони фактично фінансують тероризм. Війну. Отже, звідси, да, прямий зв'язок. Заплатив за квитанцію, профінансував сепаратист. І ті діти, які пішли з Західної України, з інших регіонів України на війну, вони вбиті саме завдяки таким, як Ахметов. Пане Романе, вам слово. Що робити, бо я є від людей. От що робити? Що питання, робити? Да, тому що нас слухаються зараз. Перше, ну, так, що не було солодко, людей не треба жаліти. Бо всі так нас уряд хоче жаліти, дати оцю цидульку, бо ви не плачете, ну, там, ми вас пожаліємо. Це навмисно. Я би зробив так. Ну, мені люди старші деколи кажуть, пане Роман, я від вас дістала тиски, знаєте. Але вони так перемучуються ніч, пенсіонери, і вони розуміють, бо я їм пропоную енергоощадні виходи, бо інакшого виходу нема. Марнувати більше тепло не можна, немає, розумієте? Абсолютно. І людина цей шок проходить і нормально реагує. То я би сказав тако, тут написали, ага, значить ми хочете субсидію? Прошу, але перше питання, у вас є газовий лічильник в квартирі? Немає. Немає. Нема лічильника, нема субсидії. Просто. Але держава це в житті не зробить. Мусить, тому що по закону комерційний облік мають поставити. Я вам гарантую, черга від Городоцької аж до Золотої буде стояти за лічильниками. Люди стануть, тому що на субсидію треба оформити, треба лічильник. Друге питання. Чи є у вас будинок? Але, Роман, але ж тоді, якщо можна і включити лічильник в субсидію, правильно? Правильно. І так, за субсидію поставити лічильник. Там не треба. 80 мільярдів на субсидії не треба. Не треба. Не треба, то абсолютно. Що, розумієте? Але яке друге питання? Тобто на то у нас є, а на енергоощадження нас немає. На а на лічильник немає. Нема. На Ахметову нема. Заплатити є. А 80 мільярдів на субсидії, уявляєте? 0,8 і 80 – це нонсенс. Ні, ну це проте, тепер друге це питання. Україна, чи є у вас будинковий тепловий лічильник? Так. У нас, запам'ятаєте, десь порядка 45% по Україні не обліковано тепла. Взагалі. Совєтський Союз, норми завищені, такі як в Якутії. Розумієте, приписують тепло. Ми його не споживаємо, бо і зими вже теплі. Розумієте, помінялося. Питання стоїть в тій заяві. У вас є будинковий лічильник? Нема. Чи нема? Нема. Нема будинкового лічильника, нема субсидій. Я вам гарантую, завтра будуть збори під будинком. Завтра вони будуть за вуха одне одного сусіда витягувати. А лічильник коштує 30 тисяч. Не 200, а 30. Розумієте, все. Це лимита, він себе окуповлює. За квартири по 30 тисяч – це 300 гривень з квартири. Раз. А не треба збирати раз. З квартири. А субсидія дається щороку. Субсидія за рахунок субсидії ставиться лічина. Навіть казав людям, навіть самим дофінансувати. Але до людей ніхто не звертається, бо бояться. Розумієте? Бояться, тому що все. Вигідно. А лічильник ви раз поставили і в віки віков. І ви завжди ви на одну третю менше споживаєте. Ви розумієте, де інструмент? Все, значить тут не жаліти. І людина ще менше платить комунальні. Інші люди. Люди наші живуть від виборів до виборів. Розумієте? А так, а живемо, а потім починаємо перед виборами щось говорити. Де є ваші депутати? На місцях, місцеві, обласні. Я писав до народних депутатів. Значить, ви маєте звернутися. У вас нема лічильників на будинку. І сильно вам відписали? Відписали. Тобто я їм сказав про будинкові лічильники, що є зараз проблема, люди страждають. Людям ставлять колгоспні лічильники. На будинок ставлять газовий лічильник загальний. Розумієте? Ви поїхали в відпустку, а я кручу, наприклад, помідори. В кінці місяця ми заплатимо однаково. Ну це нормально? Це як курка на дворі. Ну ви розумієте, і це не стимулює один економити. Курку, інший панюха. І це навмисне це роблять. Розумієте? Тому що кажуть, нема грошей в нас на це. А я кажу, а ви людей спитали? Я вам гарантую, що бабця готова пенсіонерка дофінансувати. І навіть бабця, я був спілкував 90 років. Каже, я за Україну, бабця мені каже. Я за Україну, пані Євдокія. Але розумієте, вона готова своєї пенсії купити енергоощадну лампочку.
Тому що лампочка була, коли оптові були поставки 42 гривні, я вам гарантую, кожен пенсіонер може купити. А до людей то не сказали жодного інструменту. Ну, а навіщо, ви чули, а навіщо олігархат буде це говорити? Невигідно, тому що олігархат тоді втратить свій прибуток. Ще дві речі скажу. Вигідно олігархату що? Тому що українець має бути бідний, да. Українець має бути п'яний, тому що зараз спеціально споюють людей, ця реклама горілки, що навмисне, це навмисно, то саме, що 30-ті роки, коли читальні робили. І розумієте, що коли запівав, розумієте, навмисне йде геноцид такий спеціальний. Геноцид. Розумієте, то, що розказують революція гідності, ні, друзі, при такому підході це революція бідності. Розумієте? Ми гідні повинні ставати самі, вже кінці кінців, себе починати. За нас ніхто не зробить. І ще одне кажу, нам не треба закордонних грошей. Грантоїдів всі гранати в шию. СБУ повинно перевірити просто, звідки фінансується організація. Повірте, там такі вуха стирчать. І першого треба кого закрити, це Сороса. Розумієте? Тобто вони тільки шкоду приносять. Це роз'їдає країну зсередину. Це наркомани. Наркомани. Він не буде думати, як з тою бабцею Абсолютно. Робити, щоб менше споживати. Нащо йому? Він має 1000 євро. Розумієте, гранту? Він розкаже вам якусь дурничку, що треба батареї у чорний колір помалювати. Розумієте? Бо йому треба відчитати. І все. І ці фейкові, це називають потьомкінські деревні. Розумієте? Вони будуть йти вічно. Розумієте? Вони зараз по заказу всі виступили, там розказували. Розумієте? Вітрячки ще якісь. Як ви про які ви вітрячки говорите, як в нас немає лічильників газових і будинкових. І ще вони одне. Ми маємо свої гроші. Я вам кажу, та бабця 90-річна може профінансувати. Ми можемо мати свій фонд енергоефективності. Не треба нам ні рубля за кордону. Значить, 3,60 українська ціна на газ. Ми кажемо, якщо ми є свідомий українець, то не махати прапором, а Україну треба любити гривнею. То ми кажемо, якщо я є свідомий українець, то я витягую з кишені ще гривню. І кажу, буду платити за газ не 3,60, а 4,60. І кожна гривня з того ціни на газ падає в наш фонд енергоефективності. Все, ми закручуємо. І тільки гривня ніякої валюти. Розумієте? Але тоді інше питання. Якщо бабця витягнула гривню, розумієте, 90-річна, то ми кажемо до уряду, шановний, ми витягнули гривню, дай ще гривню. Не на субсидію 18 мільярдів, а фонд енергоефективності, розумієте, і все. І переоблікувати, все, розумієте, і це починати з того, це елементарно. Але ж вигідніше сидіти на газовій Нічого не робити. Я би хотів сказати, ми говоримо про конкретні речі, але мусимо розуміти, що при існуючій системі влади нічого не зміниться. Треба змінювати систему влади. Ми всі розуміємо, зараз діти вчать економіку в вузах, в нас дуже вчений народ. І вчать, що основна проблема зараз держави – монополія. Але у нас ніхто не пробує долати олігархічно-монопольно-кримінальну систему, яка сьогодні впливає на владу. Вона приватизувала всі види влади через вибори, через інші, чи судова влада. І а ви тому... відчуваєте, що такий трохи тупик? Насправді людей, це... людей прикормили субсидіями, і зараз багато людей, які сидять на субсидіях, вас не розуміють. З одного боку, їм це вигідно, щоб істина. Їм така була субсидія, вони хочуть але сидіти вони не розуміють. І мати але нас дурять, вони... нас дурять боротьбою з корупцією, правильно. Дерегуляцією, чим да. завгодно. Але вони але люди, не тим, що люди треба. Не розуміють mm-hmm. просту річ. Вони думають, що вони цю субсидію, типа, все-таки їм якби нададуть. Да, хоч але, так, да. транзитом для олігархів, але не розуміють, що сьогодні нема доходної частини бюджету. Бо 25% сьогодні доходної бюджету частини – це гроші, які треба запозичити за рахунок грошей кредитів МВФ, Америки, Європейського Союзу. Що сьогодні державний борг України, внутрішній, зовнішній, гарантований, складає 70 мільярдів доларів. Це фактично рівень річного ВВП України. Ну ми живемо, я розумію, в боргу. Ми живемо в боргу. І люди фактично не розуміють... При тому, маючи найбагатшу державу абсолютно. В Європі. І виходить фактично. Таким чином, що фактично зашморг все більше, оця воронка закручується, закручується. І те, що людям здається, що їм субсидії платять, насправді їх роблять фактично бранцями оцієї в'язниці. І потім до них прийдуть і скажуть, уже тебе нема грошей на субсидію, ти все одно заробляєш типа більше, в тебе земля є все інше, тому плати, повертай субсидію, продавай свою квартиру, тебе нема грошей вже на квартиру. Ну вже так не лякайте. Так, так буде, Бога, так буде. Вже 9 мільйонів господарств, домогосподарств не можуть формально оцю вже оплачувати так звану ціну штучну. Я водив боржників, які мали за теплоенерго 33 тисячі боргу. Все, будуть забирати квартиру. Є будинки, де 80-100 тисяч на будинку. І що один раз? Їм одинаково, розумієте? Тобто вони собі не платили ще щось. Тобто ясно, що таких треба, ну, це не має так бути, розумієте? І повірте, тих, що я водив, борги закрили. У нас, але тим треба займатися. Бідних, які є, залежить від кількості працюючих людей. Ми сьогодні
маємо справу, що бізнес чекає. У сусідні країни люди виїжджають на роботу. У нас скоро взагалі не буде кому платити. Да. Приклад ідіотства. Черговий наказ Державної геологічної служби, про яку вже сьогодні говорив, від 1 вересня. Всі практично 1000 підприємств будуть переузгоджувати всі свої дозволи, які мали на надр. 1000 підприємств. Уявіть або собі треба процедуру, касу збити треба. Щоб отримати уявіть один собі, дозвіл, чекати, скільки документів. З кожним переузгодь. Да, скільки грошей треба здати. Це каса система, буде. Система отже, треба зламати систему. Це де її каса? Легше всього ламати? На рівні громади. Отже, об'єднана громада буде ламати. Перше, що зламати, панове, райадміністрацію три треба хвилини. Ліквідувати. Стоп. Давайте, три хвилини до завершення. Я прошу використати по хвилинці для кожного учасника, щоб звернутися з резюме до людини, яка от наслухалася нас. Реально, я відчував, бо мене самого ж розпирає, тому що в мене також квитанції, перепрошую. Ну, я да. так само це буду платити і вже собі думаю та й думаю. Маємо хвилинку для того, щоб поставити останню крапку. Роман Співак, прошу. Я завжди звертаюся до людей і кажу, не будьте пасивними, починайте з себе. Я є мала людина, але завдяки тому, що я не мовчав, я вийшов сюди на студію, я знайшов Остапа Дроздова. Я стукаю то я до... вас знайшов. Ну, ми знайшлися, ми знаємося з паном Олегом по Фейсбуку. Я стукаю до депутатів, до всіх. Не мовчіть, самоорганізовується, все. Тому що, ну, зрозумійте, все почнеться від вас. Ви повинні заощаджувати, розумієте? Ви повинні почати рахувати. Це така фінансова наркоманія, це ненадовго, розумієте? Це раз на рік, на другий рік не знати, як буде. Тобто починайте з себе, не будьте пасивними, тоді ви дійсно будете гідні. Зиновій Бермес. Сьогодні є величезні виклики для держави. Це може бути втратою державності, якщо така ситуація трохи протримається. І, звичайно, звернення одне. Кожна людина мусить стати громадянином і відчувати свою відповідальність. Або ми змінюємо життя в державі, і тоді щось буде краще, або ми попадемо в те ярмо, з якого ми вже ніколи не вийдемо. Ну, та. На завершення Олег Соскін. Я би сказав так. Прошу. Перше, от всі люди, які хочуть отримувати субсидії, перше, не треба погоджуватись на субсидію. Тому що субсидія означає вбивство людини і перетворення її в таку речовину для харчування олігархів. Немає значення прізвища. Ахметов, Пінчук, Кучма, там Суркіс, інші. Значить, що треба? Перше, поставте будь-що лічильник. Примусьте місцеву владу за їх гроші виділяти, має, якщо в місцевому бюджеті, в державному, щоб поставили лічильники. На газ, на електрику, на воду, теплолічильник, як в своїх помешканнях, так і на будинкові. І мозги включати. Однозначно, з цього треба починати. Далі, треба робити, є закон про кондомініуми, про товариство власників житла. Яким керуючим компаніям не можна віддавати свою власність? Треба ставати самогосподарями. Вчитись, як це робити. Є такі, як Роман, як пан Бермес і інші. Ось не грантаїди, нормальні люди, які навчать це робити. Це друге, що треба зробити. Третє. Останнє, бо вже і останнє, час. Останнє. Треба примушувати міських голів і депутатів місцевих починати працювати на громаду. Якщо це бидло не працює, якщо це вампір, оборотень, некрофіліст, який фактично знищує місто, як у Львові сьогодні ми бачимо, цих треба гнати, створювати комітети по їх самоліквідації і стерилізації. Треба брати владу в свої руки згідно 5 статті Конституції. Сам себе не врятуєш, ніхто тебе не врятує. В борьбі обретеш ти щастя своє. Оце єдиний є вихід складна ситуації. Складна то була програма. Дякую кожному за те, що подивився, кожному, хто висловився. Для мене все одно моя країна є чудернацькою країною, певно, навіть абсурду. Тому що, ну, це дійсно, це треба знайти інші країни, де, маючи свій газ, можна продавати імпортний і втюхувати всім підряд, де, маючи свої електростанції і продавати на весь світ, а для свого населення по найдорожчій ціні в Європі. Одним словом, питань тут багато, і не нам давати відповіді на них. Нашою метою було просто змусити вас нарешті задуматися, що таке ця квитанція, яку ви отримуєте в свою поштову скриньку.